Вітаю! Ви дивитеся «Спортпідсумок». На Хмельниччині триває чемпіонат області з міні-футболу. Яка з команд лідирує і які змагання чекають на футболістів краю попереду, поговоримо сьогодні. В гості до нашої студії завітав заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Вітаємо вас! Доброго дня! Микола Семеновичу, отже, розкажіть нам, будь ласка, про цей чемпіонат області з міні-футболу. Розкажіть про учасників. Значить, чемпіонат Хмельницької області стартував в минулі вихідні. Загалом в цьому чемпіонаті приймають участь 11 команд, розподілені на дві підгрупи. Одна підгрупа називається «Північ», друга – «Південь». В північній підгрупі грають 5 команд, а на півдні 6 команд, відповідно. Зіграні перші матчі, да, принесли такі результати, які особисто я очікував. Чому? Тому що ті команди, які брали участь у минулому чемпіонаті і ставали переможцями та призерами, вони, в принципі, і підтвердили свій клас. І перші матчі показали, що вони перші претенденти, так би мовити, на чемпіонство в цьому році. Отже, які це команди? Розкажіть нам. Це команди «Темп», «Шепетівка» та «Енергетик» Миклуш Нетішин. Це північ, а на півдні по дві перемоги отримали команди «Фортеця» Кам'янець-Подільський та футбольний клуб з Дунаївці. Тобто це був такий передбачуваний результат, так? Так, це був передбачений результат, але хочу сказати, що ті команди, які навіть зазнали поразок, то вони далеко ще не вичерпали свій потенціал, і будемо надіятися, що в наступних іграх вони ще покажуть себе, і перемоги за ними ще будуть. Попереду ще багато матчів, да. Так? До речі, хочу вам сказати, що формат цього турніру такий, що вони, кожна команда двічі зустрічається на груповому етапі, і по три кращі колективи виходять в фінальну частину, де будуть вже безпосередньо розігруватись чемпіонство та призові місця. З попередніми сезонами, якщо порівняти, цей формат змінився чи ні? Ні, ми вже в такому форматі проводимо втретє поспіль. Ми не змінювали, тому що, в принципі, всі команди відгукувались про те, що нормальний формат, є коли пограти. Якщо навіть якась команда десь на старті зазнає декількох поразок, то це не означає, що вони складають руки. І в фінальну частину, я повторюю, попадають по три команди, і ще можна в фінальній частині, а фінальна частина буде грати вже без очок призових, так би мовити, так що є. Тобто анулюються, так? Анулюються результати ігр, тобто вже грають, як так би мовити, в одноколовий турнір, починаючи з нуля. Отже, на коли запланований фінал, коли вже будуть відомі імена переможців? Да, якщо все буде, так би мовити, всі і погодні умови, чому? Тому що все ж таки зима, і у нас такі були випадки, що переносили декілька турів у зв'язку з погодніми умовами. Добиратися командам було складно, мабуть, так? Я скажу, в основному це з перешкодами, щоб добиратись було важко. Якщо все буде добре, то в березні місяці, десь середині березня, ми вже знаємо переможця цих змагань і також призер. Така кількість команд в цьому чемпіонаті, на вашу думку, це оптимально? Якщо порівняти навіть з минулими роками, чи було більше команд, чи було менше, от як краще, коли більше команд, чи коли менше, чи оцей найкращий? Ви знаєте, що є різний формат проведення змагань. Якби їх було більше, то ми б зробили б, наприклад, не дві, а три групи, і тоді з трьох груп переможці. Але формат от в такому варіанті, як груповий етап і фінальний, він себе так добре проявив, я думаю, що його не слід змінювати. Що стосується кількості команд, хотілося б, звісно, бачити більшу. Тим більше, будемо говорити, є такі райони, які сильні, так би мовити, за підбором гравців, але з різних причин, на жаль, не приймають участь в цьому чемпіонаті. Цей змагальний рік розпочали пам'ятним турніром, так, у Красилівському районі. Знаємо, не перший рік вже він відбувається. Взагалі, в чому перевага такого турніру? Для чого його створюють? Знаємо, гравці різного рівня грають, навіть в команді різного віку, так? Для чого це робиться? По-перше, це був такий футболіст Анатолій Сотнічук, який грав за команди Красилівського району, Случ Красилів, за Маяк Антоніни. І, на жаль, він пішов рано з життя, і односельці, ті хлопці, які з ним грали, так би мовити, цей турнір присвячений йому. А приймають участь в ньому чотири команди, сказати, щоб
ці команди, навіть в цьому році приїхали футболісти, які приймають участь навіть в професійних змаганнях другої ліги. Це тобто всі... рівень виріс? Виріс, так. Да. Команди Поділля. В минулому році Агробізнес Волочиськ, гравці приїжджали, грали за команду Теофіполя. Нагадаємо глядачам, також Агробізнес у нас грає в професійній другій лізі. Так, так, так. Ну, вже це коли вони ще були в аматорському футболі, вони приймали участь. А вже коли стали професійними гравцями, то, так би мовити, вже рівень змагань професійних не дозволяє їм приймати участь вже в таких турнірах. Наша знімальна група також бачила цей турнір, тож давайте разом пригадаємо, як він відбувся. Попросимо показати нам сюжет. Колишній гравець футбольних команд Антонін та Красилова, а наразі організатор змагань Віктор Рижук, показує головний трофей турніру – перехідний Кубок Сотнічука. Для нього і кожного гравця антонінської команди ця нагорода бажана вже не один рік. Футболісти кажуть, готові змагатися за перемогу в турнірі затято, бо для господарів змагань здобути кубок – принципова позиція. Декілька сезонів ми його ще, навіть близько біля нього не були, біля того кубку. Вже років 10, мабуть, ми його не виігрували. І хочеться якось сьогодні його виграти. За жеребкуванням саме команда «Антонін» першою вийшла на майданчик проти Красилівської «Десни», якої господарі змагань найбільше остерігалися. Звісно, найсильніші були, на мою думку, це Красилів. Та попри всі побоювання і прогнози, футболісти «Антонін» перемогли «Десну» з несподіваним рахунком – 5-1. Рахунок в міні-футболі, він непредсказуєм, може бути рівна гра, а рахунок може бути там двозначний. Хоча десь іменно по цій грі, я думаю, закономірно. Гравцю Андрію Бартишуку належить авторство одного із 5 голів. Було важкувато, звісно, грати, ми настраювалися, ми хочемо його виграти. Натомість красилівчани не очікували подібного натиску від суперників, але свою першу в змаганні поразку сприйняли належно та готові були боротися далі, запевняє футболіст Десни Павло Когут. Тут недооцінка, напевно, що відіграла першу чергу роль. Тому в подальшому, я думаю, що не кожна команда сильна по-своєму і є свої плюси і достатки. Тобто тут потрібно налаштовуватись на кожного суперника. Грали команди за коловою системою і наступними змагалися теофіпольці та футболісти Гостомеля Київської області, які подолали чималу відстань до Антонін, бо, як каже організатор турніру, надто палко люблять футбол. Раді футбола і м'яча футбольного нам відстань якби не рахується. Обласна федерація футболу такі змагання вітає, бо вважає їх гідною пропагандою спорту, здорового способу життя та футболу. Мета одна – популяризація футболу. А щоб популяризація була красномовнішою, федерація приготувала призерам подарунки. Федерація футболу Хмельницької області сприяє розвитку як футболу, так і міні-футболу. У нас на цьому році заплановано 34 змагання. 34 змагання на рік, так? Так. Що в планах? Розкажіть. Ну, по-перше, треба відзначити, що команда «Антонін» все ж таки здобула це чемпіонство і більше того, я хочу сказати… В рідній залі виграли, так? Да, в рідному залі і, як сказав організатор, вони дійсно ще 10 років навіть і назад, якби хтось їй сказав, навіть в тому році, що вони зможуть це зробити, я думаю, що вони посміялись. Що стосується календарного плану, у нас заплановано 34 міроприємства, так би мовити, змагання. Це, знову ж таки, чемпіонати і кубки з футболу та міні-футболу. Плануємо провести також змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч», які кожного року проводять в нас Федерація футболу України. Третій, четвертий етап – це, відповідно, будуть обласні зональні змагання і обласні фінальні. І за підсумками фінальних змагань представники, ті, які посядуть перше місце, будуть представляти нашу Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. До речі, хочу сказати, що в минулому році команда Нетішина посіла третє місце в віковій групі 2004 року народження, і команда Теофіполя були срібними призерами 2003 року народження. То здобутки в нас є, я думаю, в цьому році ми не менш так би, успішно плідно попрацюємо, плідно попрацюємо, да, і відповідні будуть і результати. Також заплановані у нас курси підвищення кваліфікації серед тренерів дитячо-юнацьких команд. Це так називається, програма називається «Це-диплом» Федерації футболу України, яка випускники якої потім мають змогу працювати в командах дитячо-юнацької футбольної ліги
так і аматорського футболу. От. Ну, будемо приділяти увагу і розвитку жіночого футболу. До речі, хочу сказати, що от 2-3 роки назад, коли ми тільки започаткували ці чемпіонати, приймали участь від 3 до 4 команд, зараз більш стала кількість команд зросла. Жіночих саме, жіночих так? Саме, так. Да. І ми надіємося, що в цьому році і вони гідно будуть представляти Хмельниччину вже на всеукраїнському рівні. Розкажіть, будь ласка, де розвивається жіночий футбол, в яких містах? Ну, в першу чергу це місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський, місто Старокостянтинів. В Славуті розвивається, в Славуті і в Славутському районі. Там працюють, найбільш плідно працюють тренери. От. І ще в Дорожнянському і в Кам'янець-Подільському районі. На жаль, географія, так би мовити, жіночих колективів у нас дещо звужена, але будемо надіятися, що в подальшому все ж таки географія розшириться. Дівчата якого віку обирають футбол? Кому він цікавий? А ви знаєте, от, знову ж таки, цікаве запитання, чому я от дивлюсь, що якщо хлопців проводять футбол, то це можуть навіть 6-7 років, навіть є такі, так би мовити, футбольні клуби, які приймають це саме. Чим раніше хочуть. Чим раніше, да. Віддати, дівчат, так? Може бути так само, ну, скажу, не так само, тому що десь з 8-9 років, але є такі приклади, ну, наприклад, дівчат можна і там і в 5-6 класі залучити до занять футболом, і вони на протязі декількох років можуть зрости до рівня навіть чемпіонату України. Ось так. Тобто футбол, спорт мільйонів і так і різного віку займається. Що хлопці та дівчата. Зараз сезон міні-футболу, коли розпочнеться сезон вже футболу? Ну, надію, що сезон великого футболу буде стартувати в кінці квітня місяця. Так ми запланували. Якщо, знову ж таки, все буде добре, то, думаю, в кінці квітня ми стартуємо. Будуть глядачі вже виходити, так, вболівати? Так, будуть. На стадіони. І які перші змагання заплановані саме з футболу? З великого футболу це ми будемо проводити чемпіонат області. От. Але ще, коли ми будемо збирати представників команд, є така думка, що можемо ще паралельно чемпіонату може проводити ігри кубку. Це, знову ж таки, буде залежати від кількості команд, які забажають приймати участь в тих і та інших змаганнях. Я дякую вам за розмову. Прошу. І бажаю нових перемог, нових звершень. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про розвиток футболу та міні-футболу в області. В гості до нашої студії завітав заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Ми побачимось за тиждень. Хай щастить!